Всім привіт, з вами я, Костянтин, і сьогодні я граю з козаком Соліком в Самп. Він же вже попер в участок, бо він хоче там працювати. Що, відео знімаєш? Да, я відео знімаю. О, все, ти зайшов до них. І це Мордор РП, якщо що. Так, йомаю, що це такі глюки? Так, ти де? Солік, ти... Паша. О, стоп, я у них на стоянці, чувак. Я до них на стоянку попав. А, все, нормально. Алло, ти де зараз? Ти в участку? Так. А зараз ми беремо BMX і їдемо шукати цього Аболтуса, вибачте на слові. Бо цей Аболтус взяв кудись і заїхав. Ти Аболтус. То я Аболтус. Та я пошутив. Я їду у воєнкомат. Вода мені ще їхати. Поїхали працювати на ферму або на шахту. Що, в дурку хочеш? Ні, воньком. Я поняв тебе. Ти після розговору... Слухай, от в реальній житті тебе аж винесуть, скрутять і винесуть. А Соліка сьогодні, коротше, взяли, коротше, за одне місце і пендаля дали йому. Його пендалями аж випроводили. Я серйозно. Мені дали шпицька і вигнали за недепатність. Він, короче, там казав, як па... Ти срав танка. В смислі старотанка? В смислі? Я там срав. Він нам, короче, посрав весь воєнкомат. А тепер, короче, думаю, чого його вигнали. Ну добре, давай, я біля участка, а ти давай виїжджай. А тут є ж анімації. Як я включати? Які анімації? Їх тут не можна. Нема. Можна. Так, ти де? Ти де? Алло? Ти біля... Я їду в воєнкомат. Ой, блін, я забув, що треба їхати. Блін, хотів орендувати машину. Ну, я вже ж підзаробив. А в ітогі вийшло, що... А що вийшло? Я, короче, кажу, Солік, давай такий орендуємо тачку. Ну, чи мотоцикл. Знаєте, що він сказав? Знаєте, що? Не трать бабки. Коротше, я куплю на будинок. Ну, і на машину, звичайно ж, з гаражом. А грошей нема. А мінімум без гаража. Це коштує 180 тисяч. У мене майже 10 тисяч. У Соліка і 2 тисяч нема. Ну, 2 тисячі. Ага, оце як... Ну, у мене ще на карті там 1500 десь. А як зробити карту з трошки? Карту? А, треба в магазин їхати один такий. Коротше, BMX. Ребят, пишіть в коментарях, хто любить займатися спортом. Ну, бо в воєнкоматі треба буде... Ой, в армії треба бути... займатися спортом. Займатися спортом. Вам треба просто вміти потягуватися, отжиматися і присідати. Все остальне самі навчитесь. Ой-о, з тим проблема. В смислі, ти що, не вмієш потягуватися, отжиматися і присідати? Ні, отжиматися, присідати вмію, а потягуватись не дуже. А я навчився вроді би вже. Бля, на що я це тут говорю? А ти, кстати, опозорився на відео. Не знаю. Ти не боїшся? Кого? Хейтерів своїх, які тобі візьмуть за це і поржуть з тебе. Я цей момент залью на інший канал. Ти не проти? Ти що там? Це що було? Так не перди там. Я не перджу. Мене панфу. Ти панда кунг-фу? Я панда... Я згоден з тобою просто. Так, що, їх там так і нема в воєнкоматі? А помниш, як тебе... А, точно, тебе сьогодні вигнали оттуда вже.
З воєнкомата. За те, що ти там срав. А, так. Я там весь дивився. Дивіться, може мені тепер додавати вам субтитри? А на яку мову пишіть в коментах? Українську і білоруську, і польську. Я білоруську. Я білоруську, польську, англійську не знаю. Ні, англійську знаю. Так, а ти де дів? Білоруську знаю. А я не. А ти де? Так, ти що, вже уїхав з воєнкомата? Так. Чо, а куди ти поїхав, придурку? Я не знаю, тупо катаюсь. Я знаю, що ти знаєш. Все, я поїхав на ферму. Ой, знов він хоче працювати. Бачите, людина так збирає на будинок, що йому треба проїхатися від воєнкомата до ферми, від ферми до ферми, від ферми до Grove Street і від Grove Street до воєнкомата. Ну а хто? Хто буде мене обзивати там? От скажу, от хто? Ну ніхто. Все, я вже на фермі. Ура. Я йду комбайнером роботи. Чуш, а де можна похавати? Там от. Ото безплатний хавчик. Ні, це до другого левела тільки. Все, пох... Я похавав. Да? Так? Так. Ой, ні. Так, а я, ребят, буду працювати комбайнером. Трохи дивно звучить, звичайно. Ну, да, я буду комбайнером. Зачекай, я теж хочу комбайнером. То йди, устраюйся, якщо в тебе є... О, мене теж пише, що вже від голоду починаю. Чого? Не дає тобі? Не, то не можу. Треба, напевно, 80 там назбирати тут. Ти вже назбирав більше, ніж 80. Ти назбирав 50 штук. А? Це кілограм, а це ти штука. А. Зараз де? Працюю комбайнером. Комбайнщиком, точніше. Іди сюди, іди сюди. Чого я не можу поставити? Алло. Ладно. Алло, да. Що ти не можеш поставити? Скільки кілограмів? Ребят, пишіть в коментарях, скільки я кілограмів зараз назбираю. Ну що ж, дивіться далі відео. Так, ми будемо другу. Жопи солік. В общем, ребят, що я вам хочу сказати на рахунок мапінгу? Ну, ви розумієте, що мені це не цікаво. Надіюсь, ви це осознали. І не треба мені писати, а не легче робити мапінг, як оці от люди. Я їх спеціально перекрив названня їхніх і все. До речі, у мене вже є своя карточка. Я де? Банковська? Коли мене стукне 1000 бітбестиків, то я зможу підключити цю карточку і включати гроші. Не факт, що ти зможеш. Коли буде 1000 бітбестиків? Ну тобі, то не факт, треба що... Треба кинути заяву. Не факт, що Ютуб її одобрить. Її Ютуб може не одобрити, якщо що. А чого? Не знаю, є ж авторські права, коли світ використовують, що є просто грабі. Хіба якусь музику включає? А не штухай. Все. Коротше, я вже більше 20 кілограм, навіть 21 кілограм протаскав.
Скільки ти вже потаскав? Я 11 кіло. Я 35. Бачите, солік жирний. Нічого страшного. Почуєш у відео, якщо воно вийде, звісно. Я надіюсь, що воно вийде. Взагалі, то є більше 35 кіло. В смислі, ти більше? Журбас. Ти 180 кіло важиш? Ні. Кажу, 1,80 м. Твій. Слухай, реально. Боже, ти 55, я би таким ходив, капець. Так, я тільки 11 кіло потаскав, я вже втомився. Я йду спати. Коротше, чел. Скупчення, карантин, а ну всі по одному. Куди вони вийшли, а? Ви що, карантин? Карантин!